настрій є чудовий, тому що розмальовую фігурку повішеного вже орка. Каріна зосереджено вимальовує пензликом бліде обличчя Путіна. Кольорів небагато, але робота кропітка. За день таких може зробити з десяток. Як фігурка пофарбувалася аерографом, в неї все вже є такі моменти під шиєю, там де аерограф не захвачує, тому потрібно кісточкою все обережно зафарбувати. Ідея креативного сувеніра належить керівнику одного із рекламних агентств «Павлух», коли разом із командою міркував, як допомогти захисникам. З дня на день, постійно, коли ти як підприємець працюєш і розумієш, що тебе закази падають, а донатить потрібно, потрібно щось нове вигадувати. От, і от ми прийшли до ідеї того, щоб створити от таку мрію українця, це якщо говорити про основний наш проект, і візуалізувати разом цю мрію, і тим самим допомагати донатити нашим бійцям. Ідея припала до душі українцям. Найчастіше замовляють такі статуетки на подарунки. Відправляють фігурки символічно у чорних пакетах. Зазвичай фігурку вішають саме в підвізці на авто. Дуже багато приходить таких саме фотовідгуків. Я особисто використовую на ключі, як брелоки. Також, якщо ви замовляєте разом з шибеницею, то це можна використовувати як статуетку біля робочого столу або ж на полиці. Окрім мертвого Путіна, розробники візуалізували і символ боротьби і стійкості українців. Осучаснений образ Тараса Шевченка в пікселі. Кожен дизайн ексклюзивний, всього у нас 500 статуеток, більше робитися їх не буде. От зараз дуже багато цікавляться нею. Коли ви скидали, надсилали фотографії, де десь в Європі в великому офісі стоїть наша робота серед європейських партнерів, то це дуже, дуже круто. 30% від продажу цих статуеток перераховують у перевірений благодійний фонд на підтримку наших військових та внутрішньопереміщених осіб. Нині команда працює над розробкою нових сувенірів з відстріляних гільз. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».